Шановні колеги, я вже більше 10 років займаюся правозахисною діяльністю, тому для мене теж це дуже важливе питання, тому що авторське право дійсно в Україні порушується. І головне, якщо виникають якісь проблеми, швидко на них реагувати, займатися дійсно встановленням цього права, відновленням цього права. І хотів би також буквально звернутися до вас. Ми увійшли таки дуже серйозною політичний рух, і ми залучаємо зараз, розбудовуємо нашу партію дуже швидко, розумієте, що нам треба встигнути до місцевих виборів. І зрозуміло, що ми запрошуємо до наших об'єднання українського патріотів всіх людей, які поважають, люблять Україну, які захищають її інтереси, які це можуть бути волонтери, учасники АТО, люди, які підтримували революцію гідності. Це досить широкий формат. Але зрозуміло, що під час такого інтеграційного, швидкого, прискореного процесу, можливо, десь і трапляться будуть випадки, коли або в команду будуть попадати, там проситися люди з під питанням, або якісь там чиїсь право може бути затронуто в інтереси. І тут от саме пропозиція до громадськості. Якщо вам будуть відомі будь-які питання, які я зараз порушую, по всій Україні щодо українського об'єднання патріотів «Укроп», просимо негайно інформувати, і наш обов'язок відреагувати, поновити права або встановити справедливість, або відформатувати там певні взаємовідносини. І без вас це буде важко зробити, якщо ми не будемо про що знати, а потім дізнаємось там через певний строк. Тому це така пропозиція до громадськості, до співпраці.